І Христина Бондаренко у нас наразі у Сватове. Христю, привіт, чи чуєш ти нас? Так, чую погано, але чую. Розкажи, будь ласка, яка ситуація у Луганській області? Ти була, я знаю, нещодавно у Щасті і зараз знаходишся у Сватово. Чи там сильно стріляють і чи є повідомлення про загиблих і поранених? Ми були сьогодні практично цілий день у Луганській області. Можу сказати, що там стріляють так постійно, вночі були важкі бої. І за нашою інформацією, бо ми були сьогодні на крайньому блокпосту, який знаходиться буквально 1.5 кілометра від сепаратистів, то хлопці кажуть, що вночі є троє поранених. Ну і кажуть, що поранені в принципі в них щодня є, тому що там є постійні обстріли, постійні бої. Але, на щастя, немає загиблих. Так само по місту, скажімо, по Станиці Луганській, постійно пересуваються диверсійні групи сепаратистів, які відкривають вогонь по українським блокпостам і мінометів, від просувних мінометів, від гранатометів. І, скажімо, вчора на один з блокпостів в день так от потрапила міна, але, на щастя, ніхто не постраждав. Про людей, які я зараз поки по Луганську, потім трохи про щастя розповім. Ну, наприклад, ми там були із самого ранку, і десь приблизно протягом 2.5, можливо, годин було таке затища. І от під час цього затища, знаєш, люди вийшли на вулиці, і місто почало оживати. Тобто навіть був такий міні-ринок собі, де там люди там продавали м'яко, свіже сало, м'ясо. От, і питаєш їх, мовляв, ви не збираєтеся вибиратися звідти, у вас всі вулиці зруйновані, частина людей живе у бомбосховищі, більше того, там немає світла у більшості будинків, ну, практично у всіх будинках немає світла, немає води. Як ви живете? Як ви? Чому не їдете? Ну, от люди кажуть, що, мовляв, звикли навіть жити у бомбосховищах. І, ну, хто хотів виїхати, вони виїхали. Стосовно тих, хто не можуть виїхати, вони просто навіть не орієнтуються, насправді, як їм це робити. От ми зустріли жінку із малими дітьми, здається, 3 роки і 3 місяці немовля, яке на ходному вигодовуванні знаходиться. І коли ти питаєш, чому як не виїжджаєте, вона каже, що в мене немає грошей, як виїжджати, повертатися з ним, не розуміють, як це все буде організовуватися, і немає автобусів, могли б їх звідти вивезти, а в людей немає грошей, немає машин, щоб просто отак от поїхати. Саме вони просять волонтерів, якщо є можливість, бо вони якимось чином не забували і про ці міста, які нині є на підконтрольних Україні територіях, але де є постійні обстріли. Про щастя. Ми там скажи, Христина, уточнюючи запитання. Христю, чуєш мене? Так. Уточнюючи запитання, от ми зараз відслідковуємо ситуацію в Дебальцевої, там ніби організований такий Донецькою ОДА вивіз мешканців мирних, ну, дякуючи місцевій міліції. Скажи, чи є щось подібне у Луганській області, чи можуть люди, ну, вільно покидати? Угу. Немає, абсолютно. В Луганській області такого немає. І по щастю, і там лишилося десь, ну, трохи більше, ніж 100 тисяч, може, до 2 тисяч людей і 13 тисяч, які там жили. І, ну, по власному враженню, суб'єктивні враження. Тобто це люди і такі сяк, які не хочуть виїжджати. Тобто навіть якщо, мені здається, тобі привезуть автобуси, приїдуть волонтери, які скажуть, що давайте ми вас виведемо на більш безпечні відстань, то вони не поїдуть. Ну, тобто відчуттів. Ти з ними розмовляєш і розумієш, що вони не хочуть. Вони звикли жити під ці обстріли, знаєш, насправді там декілька випадків були, коли там за 100 метрів від жінки падає ця міна, да, або там вона абсолютно не реагує, там іде далі, або там чоловік забиває вікна, які там вчора зруйнували градом, і абсолютно не збирається йти. Вони навіть до того дожилися, що в будинках, які там мають світло, тому що там не все освітлюється, так би мовити, вони проводять там кабель на телебачення, світло у підвали і таким чином живуть. Хоча води, у щастя, сьогодні других немає, так само немає газу. Вчора під час таких очільних обстрілів, коли були обстріли градами ввечері, вони почалися близько 6-ї вечора, то пошкоджений був газопровід, і ми бачили, що він досі палає, і немає газу в місті, так само немає води, пошкоджений водопровід. Але є світло. Ну, така ситуація по людях, знову ж таки, обстріли, вони такі, знаєш, ну, от щастя, наприклад, вчора менше обстрілювалося, але обстрілювалося дуже сильно Станиця Луганська. Сьогодні ми от коли їхали, вже виїжджали з кордонів, то, в принципі, говорити про те, що є обстріли поряд.
зруйновані більшість будинків. Якщо повернутися до питань виїзду, то ми були школи в Станиці Луганській і під'їхали до цієї межі, де там лишилося декілька кілометрів до самого Луганська, де люди там майже трішки проходять залізничну колію. Залізничне коло перевезли 5 українських блокпостів ДНР, це блокпости сепаратистів. Вони час від часу між собою навіть перемовляються, то росіяни вмикають, ну там є якась частина, принаймні, за словами українських військових, є росіян, але будемо їх загально назвати сепаратистами, щоб там не говорили, та зараз вони на фото ці сепаратисти підганяють машину з вітномовцем і от вмикають час від часу гімн Радянського Союзу, так от вони проїжджають вздовж цього умовного кордону і таким чином там будять зранку українські війська. Так от, люди, які приходять туди-сюди, вони навіть, знаєш, те, що хочуть виїжджати, вони таким чином проводять, намагаються щось торгувати. Да? Там, на наших очах там декілька людей, хтось візь там м'ясо, каже, ой, мені там потрібно м'ясо перевести в Луганськ, мала там маленька дитина, і кажуть, військово, слухайте, ну там маленька сім'ячна дитина, про яку ви кажете, вона не їсть м'ясо. То ви їдете продавати, відповідно, тому що ціни там в Луганську зовсім інші, ніж ціни, наприклад, в Станиці. Панці кажуть, що можна продати там м'ясо за 200 гривень, якщо там хороше, так вирізка, так? Тому що там цього немає. Ну, отак от люди ходять між окупованою територією і територією, яка є українською, і навіть вмудряються когось нагодувати, продавати. Між. Отак от наживаються, звісно, що не намагаються не допустити цього українські військові. Ну, але люди, я би не побачила таких от настроїв патових, щоб люди дуже хотіли виїхати. Ті, хто виїхав, ті, хто, можливо, ще хоче виїхати, я закликаю волонтерів, щоб вони свої номери або звернутися в Луганську облдержадміністрацію, тому що люди не знають, як це робити. Так черг немає, якщо говорити. Але, знову ж таки, ми 3 дні були в щасті, в Станиці Луганській, ми виїжджали в інші міста, тому я не можу бути об'єктивною стосовно всієї Луганської області. Христино, скажи, я не знаю, чи ти мала можливість звернути увагу на інтерв'ю Олександра Кіхтенка, губернатора, чи не правильно сказати губернатора, голови ОДА. Чекай, то Донецька область. Донецької області, так, який казав про те, що 40% мешканців Дебальцево воюють або підтримують сепаратистів. А як ситуація в Щасті і в тому числі, і там, де ти зараз є, так розумієш, ти зараз в Сватовому, так? Як там настрої серед населення? Ми виїжджаємо з Луганської області. Про Станицьку так само, там більшість це є сепаратистами, і оцінні військові кажуть, що ті, що тут лишилися мешканці, це здебільшого далеко не з проукраїнськими настроями. Вони мовчать, що, але до них дуже пильно приглядаються українські військові, оскільки там є люди, в яких, скажімо, там братись. Там або чоловіки, батьки, знайомі, друзі воюють по той бік, тобто воюють за сепаратизм. Така от є ситуація, це правда. А якщо по настроях, то дійсно люди дуже вороже налаштовані. Це навіть ти зараз кажеш, навіть в Сватовому, я правильно розумію, теж така самостоятельно, чи Сватовому якось інакше? Просто... Андрій, дуже погано. Ще раз можеш повторити, будь ласка, запитання? Є різниця між Сватовим і Щастям тут в цьому сенсі? Бо Сватове завжди ніби не підтримувало ЛНР з самого початку, наскільки я пам'ятаю. Різниця є навіть між містом Щастя і містом Станиці Луганської. Є декілька таких сел. От навіть цей проміжок, який такий, знаєш, буферна така зона, вона абсолютно відрізняється від Щастя і від Станиці Луганської. Ми побачили декількох людей, які, ми пересуваємося на машині, яка там такого кольору хасті, скажімо так. От, і вони думають, що це є військова машина. Декілька людей, наприклад, у цьому буферному селі між Щастя, Станиці Луганської, ходили там і діти вітали, там, махали руками, а от проїжджали вже за Щастя, коли заїжджали, то бачили, от одного хлопця і вийшов із прапором України, і отак от мав партнерам. Ну, оце так, якщо поповніше, знаєш, ознати. По спілкуванню ми в Сватово, на жаль, не мали можливості вийти з спілкуватися, тому що ми нині поспішаємо до темпів поїхати до Києва, до погані дороги, і нам вдалося 3 зняти колесо. Тому із спілкування говорить буферну зону між Щастям і Станицею Луганською. Воно не знає. Воно місто живе, і приходять до школи, багато дітей насправді. Часто здається, в декількох
мінометрах, що щастя поливають градами, що саме місто Луганську поливають градами, мінометами, і хлопці кажуть, що є там навіть урагани. Але в цьому селі вони настільки вороже налаштовані, і насправді є багато проукраїнські, проукраїнських настрій. Зрозумів, дякую.